Ж моя не лай мені, мамко ж моя. Сумна дата. 29 серпня. День пам'яті загиблих воїнів, які віддали і віддають саме найцінніше, що є в людини, це своє життя. Я як солдат нашого українського народу хочу вам запевнити, що ми і надалі будемо виконувати свої обов'язки по захисту нашої держави. На жаль, втрачаємо людей, але ми, як військовослужбовці, клялись на вірність своєї батьківщини захищати свою землю.